На заводі «Зоря-Маш» проєкт налагодили виробництво деталей на 3D-принтері. Аналогів цьому пристрою в Україні немає. Із технологією тривимірного друку ознайомились наші кореспонденти. Виготовлення деталей на 3D-принтері – революційна технологія. За її допомогою можна отримати необхідну деталь, створивши модель на комп'ютері. На заводі «Зоря-Маш» проєкт ввели в експлуатацію 3D-принтера – однієї з провідних американських компаній. Ця модель працює на рідкому фотополімері під впливом лазерного випромінювання. Максимальний розмір деталі, яку можна побудувати на цьому принтері – 1,5 метра. По свойствам матеріал аналогічен пластику. То есть можно изготовить деталь любой формы, можно изготовить несколько деталей сразу, то есть только сколько можно разместить в рабочей зоне принтера. У нас на предприятии используется эта технология для отработки опытных образцов новых изделий. То есть для того, чтобы сэкономить время на подготовку производства. Раніше подібну модель на заводі виготовляли близько півроку. Зараз для того, щоб виготовити цю деталь на високотехнологічному принтері, необхідно близько місяця. Тривимірний об'єкт моделюється на комп'ютері і запускається на друк. Цей процес часто називають магічною технологією. Деталь створюється накладанням послідовних шарів матеріалу. Через визначений час на платформі постає готовий предмет. Дана модель дозволяє достаточно точно выполнять построение, то есть с такого размера рабочей зоны и с такой точностью на Украине аналогов не существует. То есть она в то же время обеспечивает и хорошее качество поверхности детали, которые получаются после печати. На цій машині можна створити будь-яку змодельовану на комп'ютері деталь, яка розміститься в межах робочої зони пристрою. Если мы сделаем 3D-модель любого изделия, то есть никаких ограничений по сложности конструкции для принтера не существует. Этим он выгодно отличается от ранее принятых серийных технологий изготовления деталей. То есть здесь гораздо больше возможностей для фантазии конструктора. Відділом металургії розроблено і запроваджено нові технології – виробництво, оснащення, макетних моделей тощо. Всі створені деталі використовують на заводі. На цьому робота не завершується. Спеціалісти продовжують дослідницьку роботу. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.